Старі часи були на Уралі два типи людей. Хто грабував і яких грабували. Але був ще Дев. Він грабував усіх. І був він не людина. Налякає, пограбує і несе здобич у свою печеру. А там дружина красуня його чекає. І ось одного разу вийшов он на прогулянку. Чує, грабують. Цих поживитися нема чим, подумав Дев, і пішов собі геть. А старі за ним ув'язалися. І дивляться так вдячно. Добре, подумав Дев, нехай йдуть. Заведу їх в найтемнішу печеру і кину. Thank you.
Подивився Дев на старих, нічого то в них, окрім один одного, не лишилось. Oh.
Ах, негідна, зіпсувала мою нову куртку. Іди звідси. Ах, дурна, це ж заяць. Айда Розка, молодець, таку щуку зловила на 3 бочки зосолу. Розка, поїхали! Поділимо з містяними рибою. Let's go.
Хто тут? Ох, Роска! Ох, молодець! Таких вовків зловила! Буде гарна зимова шуба! Ох, Роска, ох, молодець, такого злодія спіймала, от злодій. А в ньому всередині пічка. Ти дивись, ого, й пічка. Хочу. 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 Ану стій. Хочу. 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 Яка шуба? Яка шуба? Мені це підходить. Знімай давай. Знімай, кому говорю. Ох, Роска, ох, молодець, такого жадібного хазяїна погнали. Ну, це пальто він запам'ятає на все життя.
вночі, коли добрий господар і собаку з дому не вижене. Ой! Ой! Ей, хто тут? Але й погода, одне слово. Ну і злива! Та, це ще нічого. Прийде зима, зовсім пропадемо. Давай триматися разом. От ми з зайцем 200 років разом. Не розлий, вода! А втрьох? Втрьох це... Перезимувати легше! Так, зима. Добре б дім збудувати. Дім би добре побудувати. Але ж ми... Не вміємо! Так і познайомились. Так, він так не закінчиться до перших півнів. Ух ти! Нічого собі! Ой, де це я? Відомо де. У лісі. Як це ти? Сюди, подорожую. Я подорожую. Подорожую на південь. Тегорично набридло жити в господаря. Бо йому, бачите, заманулося зварити перших страв з когута. А в мене від цього гикавка. І що ж, лишайся з нами зимувати. Може, знаєш як? Як будинок побудував. Будинок? Нема нічого простішого. Це як яйце. Стали вони разом жити, до зими готуватись. Ведмідь пасіку завів, волок з бджолами, щоб взимку чай з медом пити. Вовк на річці рибу ловить. В'явить і сушить. Ой, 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 тягни, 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 клює. А, мама! А півень? Півень город стереже. Що ж, друзі, може би ми купили корову? Так, корова – це добре. Молоко, масло. М'ясо. Це ідея, друзі. З молока зробимо масло. І буде чим зимою ласувати. Ну так. Вирішили вони корову купити. Ну ти, заєць, давай, не скучай. А заєць на господарстві лишився. Врожай меду та ще й бджіл 28 штук і купили корову. Нічого собі. Кожного ранку вовк, заєць ходили випасати цю корову. Виготовляли вершки і збивали масло. Ні-ні-ні-ні-ні. Це масло потрібно зберігати на горищі. Ніхто не має права торкатися його. Ми будемо брати його маленькими шматочками і смажити картопельку. Хоч скуштувати. Можна? Як зима прийде, тоді і спробуйте. А до того ні-ні і не простіть. До кінця осені цього масла вже було дуже багато. Доброго вечора, добродії. Ти куди це? Ідеш. Я лисиця-сирідка, залишилась одна на білому світі. Нікуди мені йти, маю тільки глечик, та й той порожній. Діть мене до себе пожити. Так, одній жити погано, це точно. От ми з зайцем 200 років разом. Не розлий вода. Ну що ж, живи з нами. Гуртом, звісно, веселіше. Велика сила. І почала лиса з ними жити. Вела себе дуже добре і привітливо. Всім старалася догодити. Іде сірий вовчок і вкусить за бочок. Враз чогось відразу вовчик. Так, сніг. О,
Може вже... Час! Достати з горища наше масло. Поспішати не потрібно. Ще не зима, ще не час. Ну, завтра, а завтра вже можна? Ось завтра настане, і я скажу, чи можна. Так лисиця дізналася про масло. Масло? Буде вам масло? Ей, лисиця-сирітка дома? Вдома, вдома. Зараз вона... Зараз вручі! Перекажіть їй, щоб йшла до бабаків на іменини, щоб обрати дитині ім'я. Обов'язково скажемо, обов'язково. Лисичко, приходили тут, запрошували тебе придумувати ім'я барсучонку. Ох, ну що ж, потрібно йти. Будуть вам іменини, буде вам масло. Знайшла лисиця велике сухе дупло і сховала там масло. Ну, чим тебе там? Пригощали. Смаженою рибою, пиріжками і топленим маслом. А ім'я це барсуку? Яке? Початок. Наступного дня лисиця знову каже. Мене знову запросили на іменини. Ну, на цей раз яке ім'я дало? Середина. І третього дня лисиця винесла залишки масла. Ну, а сьогодні як назвала? Кінець. Нарешті прийшла справжня зима. А може це вже час полосувати нашим маслом? А давно вже. Час! Ось тепер дійсно час. Ей, лисиця, біжи на горище, дістань масло. Хто? Я? Стала лисиця хитрувати та викручуватись. Ой-ой-ой, перший раз так високо залажу. Ой-ой-ой, мені дуже важко. Ніженьки мене не тримають. Не впасти би. Ой, немає тут ніякого масла. Де масло? Що трапилось? Де масло? Це не шкода нашого масла. Як же я це масло? Любив. Потрібно негайно знайти злодія і покарати його. Так. Знайти і покарати. Негайно. Так, знайти, а як? А давайте розпалимо велике вогнище. Сядемо навколо того, хто з'їв масло. Воно одразу від тепла на животі проявиться. Проявиться на животі? Просто як яйце. Прокидайтесь! Прокидайтесь! Будь ласка, що? Подивіться! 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 Ось хто з'їв наше масло! Як же ти, біда, не їв я нашого вашого масла! Як не їв? А це що? Ось воно, наше масло! Та не їв я масло, вірте мені, брати! Щось тут не так! Так, треба би ще раз... Перевірити! Не потрібно нічого перевіряти. І так все зрозуміло. Не потрібно! Перевіряти потрібно все і завше. Попрошу всіх до вогнища. Не їв я нашого вашого масла. Я казала, ось хто ж їв наше масло. Завтра ранком йди геть від нас, з нашого двору, з нашого дому. Нам тут злодії не потрібні. За що не їв я чужих серед своїх?
Ах ти, де я її зараз? Ух ти, яка! Неодмінно. Так, давай, іди геть звідси. Пішов. Ти подивись на нього. Масло красти. Піду я сніг прибирати. Дрова рубати. Де? Ну де? Але ж тут було моє магасло. Ой-ой-ой-ой. Кусайте її. Так була покарана лиса, хитра і жадібна. Корова ти наша, годівниця. Жила собі на світі сім'я, хороша, працьовита. Була в них корова Бурьонка та донька Хаврошка. Жили би собі щасливо, і біди би не знали. Але додому прийшла смерть. Прийшла смерть, забрала батьків Хаврошки і перенесла їх на той світ. Так крихітко Хаврошка стала сиротою. Нікого в світі, крім корови, в неї не лишилось. А тим часом їхала повз тітка, бабеліха. Дивиться, корова хороша, молода, без хазяїна. Треба взяти. І дівчисько в господарстві знадобиться. Ось тут твоє місце. Було в бабеліхі три доньки: одноока, двоока і триока. Донечки мої любі, це крихітка Хаврошечка. Сирота. З нами жити буде. Крихітко Хаврошечка. Дивляться батьки на свою доньку з того світу, як їй допомогти. Хаврошка, іди до корови, вона тепер твоя помічниця. Хаврошка! Хаврошка! Ha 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 ha
мене, корюнушка. Сварять, хліба не дають, плакати не дозволяють. Не плач, крихітко. Лізь мені в одне вухо, а з іншого вилізь. Гаврошечка, донечко. Гаврошка! Гаврошка, так красуною стала! Щоки рум'яні, чого коси довгі, чого очі блищать? І подумала бобиліха, як дівчисько за одну ніч красунею стала. Напевно, поміг хтось. І дала воно дівчині роботу, яку не можна було виконати. Потно зітки побили, в труби закатай. До ранку! А одноко відправила пильнувати за сиротою. Бабулюха з доньками позаздрила моїй красі. Виснажити хочуть. Дали роботу, яку неможливо виконати. Гаврошка, ану кажи, хто тобі допоміг красуною стати? Дозволь, сестро, я косу тобі заплету. Спи, око, засинай, око. Не плач, крихітко, допоможу тобі. Лізь мені в одне вухо, а з іншого вилізь. Даремно бабуліха чекала відповіді. Нічого однока не дізналась. Забрала бабуліха в хаврошки її роботу і дала їй нову. 5 кошиків льону. А двооку відправила стежити за сиротою. Спи, око, спи, друге. Тільки й двоока нічого не дізналась. Розсердилась бобиліха. Дала для хаврошки стільки роботи, що й за рік не зробити. Спи, око, спи, друге. Тільки забула хаврошка, що молодша сестра мала 3 ока. Забігла до коровячого вуха і опинилась на тому світі. А там її тато з мамою чекали. Не сумуй, донечко, твоя робота зроблена, але бачимось ми в останній раз. Гаврошка, все бачила. Корова тобі допомагає. Заріжем твою корову. Не плач, крихітко, м'яса мого не їж, кістки мої збери, в землю закопай. І зранку виросла яблуня. Тим часом в сусідньому лісі полював царевич. О,
яблуню-то яка? Ге, дівчата, хто яблуком мене пригостить, то в жони візьму. Ось так. Рубай під корінь! Пригощайся, король. Збирай, дівчина, кошики і ковдри. До палацу поїдемо. Нема мене нічого. Ні скриньок, ні ковдр. Сплю я на ганчірці, вкриваюсь косами. Хе, та в мене достатньо всякого добра. Змію під крилом тримала. Теж мені король. Бачили таких королей. Тьфу. Хаврошка і царевич жили довго і щасливо. А на тому світі батьки і корова Бурьонка раділи за Хаврошку. Жили колись мисливець і ведмідь. Жили як сусіди, не сварилися і навіть товаришували. Одного разу лапали вони рибу. І зловили одну, але дуже хорошу, добряча риба. Тільки розділити вони її не змогли. Засперечались, ведмідь каже, що він спіймав, мисливець, що він. Втомилися сперечатись, присіли біля риби, не знають, як бути.
Давай казки розповідати, чия казка ліпше, того й риба. Давай, каже ведмідь. А про що? А про ворона давай розповідати. Але я перший. Та й добре погодився мисливець. Ну, слухай казку. Давно це було, як старі розповідали. Ще мій прадід не народився тоді. Жили разом сова і ворон. Дружно жили, не сварились. Разом їжу здобували, всім ділилися. Нічого не потребували. Обидва білими були. Старими стали, а красивими і так і не були. Кожен має красиве вбрання: червоне, чорне, сіре, кольорове. А ми білі та білі. Тільки коротким літом нас з тобою видно. Правда, не видно нас, коли ми снігом сидимо. Давай, розмалюємо один одного. Спочатку ти мене, потім я тебе. Давай. Краса. Сідай, хочеш, я тебе зараз теж розмалюю. Тебе розмалювати. Ти тепер прям красуня. А мене ти зробила чорним. Тепер дітки мої будуть чорними. Іди геть звідси. Іди. З того часу ворон став чорним. Сова кольоровою. Не дружать вони більше. Не живуть разом. Сова
намагається уникати ворона, боїться його. Отож, як? Так, добра казка. А ось послухай мою. Це дуже стара пісня. Старі люди розповідали, в затишному гніздечку три маленьких пташки жили. Старша сестра кожного дня за кормом літала. Молодші сестри улюблену пісню співали. Сонечко, землю скоріше зігрій, буде всім пташкам тоді веселіш. Сестра наша пташечка нам принесе комашок, личинок і мошок, а я гуна-ля-ля, а я гуна-ля-ля. Почув її ворон, підлетів до пташенят і сказав: гарно, пташко, співаєш, заспівай мені ще разок голосніше. Схопив тут ворон дзьобом пісню і полетів. Прилетів до свого гнізда, сів і почав співати. Сонечко, землю швидше зігрій, вороном буде ситніше тоді. Миші та зайця пристрибають скоріш, заживемо ми всі веселіш. Прилетіла старша пташка додому і побачила, що її сестрички гірко плачуть. Чому плачете? Хто вас образив? Хитрий ворон пісню в нас поцупив. Погано. А куди полетів злий ворон? В той бік, де скелі над морем висять. Не плачте, я покличу на допомогу людину. Для чого прилетіла до мене маленька пташка? Добра людина, допоможи нам, злий ворон пісню в нас вкрав. Гарну пісню співаєте, сонцю. Часто слухаю вранці. Радію. Скажи мені, де той ворон живе? Он в тій стороні, там, де скелі над морем. А ворон цьоба розкрив, язика висунув і співає. Пісня так і крутиться на кінчику його язика. Зараз я його провчу. Пташечки, як тільки сонечко зійде, знову співають свою пісню і згадують доброго мисливця. З того часу у ворона нема більше голосу, більше він не може співати. Ну що, як тобі? Сподобалась казка? Сподобалась. І почали сперечатися. Каже ведмідь, що мисливця казка була краща, мисливець каже, що у ведмедя. Довго сперечались і нарешті вирішили нічию. І вирішили рибу навпіл поділити. Вертаються, а риби то й нема. Засварились, залаялись. Але де там? Полетів ворон. Зітхнули і пішли знову рибалити. А що вони могли зробити? Але вирішили заздалегідь все, що спіймають, поділити навпіл, а казки вдома розповідати з повним шлунком. Колобок.
Жили собі дід та баба. Знову те саме. Бабцю, а бабцю? Що? А спеки нам, будь ласка, дорога, колобка. Тьфу ти, з чого я маю пекти? Борошна та нема. А ти піди у хижку, назмітаю засідсті борошенця, достатньо буде. Ха, самий розумний тут. Пошкрябай, помити. Як дід сказав, так баба і зробила. Спекла бабуся колобок. Ось, гаряченький який. Полежи, вистигни трохи. І ось так. Я заєць, а ти хто? Ой-о. Їда! Котиться колобок стежками городами. Ти зустрів він. Заєць. Ти хто? А ти хто? Я? Я заєць. А ти хто? А я колобок. Який такий колобок? What? Ха. Колобок. А я тебе з'їм. Ой, не їж мене, заєць. Я тобі пісеньку заспіваю. Колобок! Добре, співай. Скільки не голосно. Я колобок. Рум'яний бік. Я по корбу метений і на яйцях спечений, на сметані зроблений, на віконечку стих. Я від дідуся пішов, я від бабці пішов, і від тебе, зайчику, обов'язково я піду. Нічого не розумію, зник кудись. Та й покотився колобок далі. Тільки но заєць його й бачив. Котиться колобок. А назустріч йому вовк. Стояти! Ой! Колобок, я тебе з'їм. Мене сірий вовк. Я не смачний. А я всеїдний. А
я спершу тобі пісеньку заспіваю. Яку ще таку пісню? Я колобок. Я колобок. Рум'яний бік, рум'яний бік. На покорбу метений і на яйця спечений. На сметані зроблений. На вікорочку стих. Я від дідуся пішов. Я від бабці пішов. Я від зайчика пішов. І від тебе, Вовче, я побіжу. Ах ти такий. Та й покотився колобок далі. Тільки його Вовки бачу. Колобок! Ого! Ото краса! Котиться колобок далі. Зустрічає на своєму шляху ведмедя. Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Коауді. Ну, з'їсти ти мене завжди встигнеш. А може я тобі спочатку пісеньку заспіваю? Добре, але недовго. Зранку нічого не їв. Я колобок, рум'яний бік, рум'яний бік. Я по корбу метений і на яйцях спечений, на сметані зроблений, на віколечку стих. І він від дідуся пішов, і від бабці пішов, і від зайця він втік, і від вовка він утік, і від тебе кудлати відліг, як пекушку печу. Ах ти, ах ти, ох нас дожену. Та й покотився колобок далі, тільки ведмідь його й бачив. Який же ж ти гарний. Та як ти добре пахнеш. Може ти ще пісеньки співаєш? Так, дуже гарно. Заспівай мені хоч раз. Не залишай мене засмученою. Біжи. Направду, я дуже змучився. Я тебе дуже прошу. Була. Ну, добре. Я колобок, рум'яний бік, рум'яний бік. Я по корбу метений і на яйцях спечений, на сметані зроблений, на віколечку стих. Я від дідуся пішов, я від бабці пішов, і від зайця ти пішов, і від вовка ти пішов, і від ведмедя ти пішов. І від тебе, лиса краса, теж піду. Браво, браво, браво! Геніально, так? Тільки я тебе погано чую. Напевно, вже зовсім старенька. Сідай на мені на ніс та й заспівай ще раз. Біжи, біжи, біжи. Що? На ніс сідай.
та ще раз заспівай. Ага, як колобок. Гей, гей! Не встиг доспівати свою пісеньку колобок, як лисиця його ам і з'їла. Ось що трапляється з дітьми, які втікають з дому. Ось так. А тепер час спати.